мобілки, купони та кравчучки. Напевно, це перше, що можна згадати, коли йдеться про Леоніда Кравчука. 10 травня на 89-му році життя помер перший президент України. Попрощаються з ним 17 травня в Києві на Байковому кладовищі. І хоча президентство Кравчука тривало менше терміну, перші роки незалежності запам'ятались українцям. Тоді почалася шалена інфляція і кожен міг стати мільйонером. Проте вартість цих грошей була мізерною. А ще розвій так званого рекету. Чим ще запам'ятався дніпрянам перший президент Незалежної України Леонід Кравчук, ми розпитали у народних експертів. Сложно сказати. Ну, перший президент України. Що про нього знаєте? Понятно, перший президент України. Ну, що ще? Це кравчучка тим, що ми відмовилися від ядерного оружия. Наверное, сейчас это как-то актуально, хотя говорили, что, в принципе, это не особо его вина, это было еще изначально. Как-то, ну, в эти уже политические моменты я никогда не вникала особо. Ну, а так, ну, очень такой вот грамотный человек. Вот, ну, действительно, наверное, как хитрый лис, вот правильно о нем говорили, потому что, ну, короче, беседы он умел вести очень замечательно. Это его фраза «маем это, что маем». Ой, Кравчук нічим не запомнився, чесно говоря. Незалежність України. Так, що ще? Чим згадаєте ще його? Ну, на жаль, без'ядерна Україна. На жаль. Ну, запомнився тим, що перший президент, запомнився, що багато питань вирішались з віддачею оружия. Просто самоопределення України, перший президент країни. Не дуже хороший зробив там. Порядочний чоловік. Про хатинку. Перше. Ядерна зброя. І все. Да нічого, я його мало знаю. Знаю, що він умер дня два тому назад. Маленька була в тому возрасті, так що сильно не пам'ятаю. Перший президент України. Чим запам'ятався вам? Я була дуже маленькою, коли він був президентом, тому я вже більше його наступника запам'ятала кучу. Так, а Кравчук, я була ще взагалі нічого не пам'ятала.